правової допомоги, надають безкоштовні консультації і можуть з вами поспілкуватися. Вже до нас зверталось дуже багато людей за цей час, період людей, які внутрішньо переміщені проживають тимчасово в нашому місті, багатьом допомогли і продовжуємо надавати цю допомогу. Тому після фільму, після перегляду можна індивідуально підходити, задавати питання, можемо так мені загалом. А зараз на фільмі, будь ласка, Володимира. Кожного з вас і в нас було багато планів на цей рік. Особливо в нас було багато планів, пов'язаних з Кременцем. Це і показ фільмів про права людини, які ми завжди проводимо восени. Другий етап війни, звичайно, перекреслив і наші плани. Документальне кіно завжди має перевагу, тому що там реальні історії, реальні події, реальні. Ми покажемо невеличкий ролик про історію, яку ми вже знімали з циклу «Гарнова». Теж не все одно, як тут почуваєтеся ви, і тому от сьогодні ми можемо допомогти. Якщо ми допоможемо юридично, ми теж будемо раді. 252-33. Це наш, це місто Кременець. На рахунок цих допомог. В Тернополі реєструє фонд ООН, вулиця Мазепи 2, вони надають допомогу. Фільм про Сусану Джамалетдінову. Хто знає, хто така Сусана Джамалетдінова? Абсолютно. Я не хочу. Звичайно, це Джамала. Це історія Джамала. Коли чужинці приходять у ваш дім. Де ваше серце? Піднімися, людство. Ви вважаєте себе богами, але ж усі помирають. Не рвіть мою душу, наші душі. Після перемоги на Євробаченні з піснею 1944 і роботи Джамали щодо захисту прав кримських татар, вона не може повернутися до Криму. Інформаційні буклети, які саме, якщо можливо, що буде цікавити, ми вам їх роздамо для користування. І ми вже вам роздавали вас, я можливо, вас не було на ті зустрічі. Такі буклети безплатна правова допомога. Тут є наш телефон 252-33. Якщо будуть якісь питання, ви можете до нас звертатися. Ця допомога не залежить від тої допомоги, де ви отримуєте від
держави Україна. Ви зареєструвалися як внутрішньопереміщені особи і ви цю допомогу отримали. Наразі зараз в травні місяці допомога, яку ви отримували в березні-квітні, буде змінюватися. Тобто є постанова Кабміну, Кабінету міністрів України, якою внесено зміни до переліку осіб, які можуть отримати допомогу як внутрішні переміщені особи. Ми вам розповідали, що хто має зруйноване житло внаслідок бойових дій або втратити це житло. Наразі це дійсно так, це є і це працює. Генеральна прокуратура здійснює документування цих злочинів. І злочинів проти власності, і злочинів проти людяності, проти насильства. Як кажуть, хто стукає, тому двері відкриває. Якщо ви будете мовчати, воно колись працює. Наразі ідуть військові дії, і це все складно. Але в якийсь відповідний момент все-таки нашу державу будуть вкладатися інвестиції, і будуть допомагати відбудовувати нашу країну. І, звичайно, що перше, кому будуть допомагати, це люди. Ваші дані, бо ми вже знаємо по вашому питанню. Так, так. 260 чоловік. Ми їх тут, харчування було їм відповідно надане. Проживання, це ще було, це ще зима була. От. Ну, принаймні, вони відчували себе надзвичайно тут добре. Дякували нам, що ми їм, так би мовити, належні умови надаємо, і тепло, і харчі. От. І десь приблизно от з місяць тому почали трошки кількість зменшуватися. Почали зменшуватися. І на сьогоднішній день є 114 чоловік. Це на сьогоднішній день. От. Ну і ще так чую, що багато хоче ще їхати, але є такі, що не знають, можливо, кажуть, що ось і може будуть і замінити. Навіть є одна жіночка така, вона досить часто приходить сюди до мене, ми з нею спілкуємося, вона вчитель, взяла 6 соток городу, посадила собі, що може там моркова, петрушка, чи ще якісь цибулька, значить, таке, щоб не було, і вона собі тут взяла город. Так що, жаль, звичайно, тих людей. Деколи буває, послухаєш їхні історії, то дуже страшно. І страшно просто за те, що думаєш, невже це таке творять люди. Так поступають нам. Це не люди, їх інакше не можна назвати. Я не втомився сили, я маю. Я ворогів у твіті не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти? Я не втомився, сили я маю. Я ворогів у твіті не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти? Наче два різні світи. Я не втомився, а ти?